з тієї сторони, саме напроти Харкова, зосереджено трошки більше 13 тисяч військовослужбовців. Це таке ударне угруповання. Ми бачимо їх пересування, розуміємо достеменно кількість танків, кількість самохідних артилерійських установок, тобто всієї техніки, що в них є. Ми розуміємо місця розташування і також розуміємо, виходячи з особливості місцевості Харківського регіону і саме місцевості навколо Харкова, ті шляхи, якими гіпотетично вони можуть просуватися. Вони просто його вирізають, щоб було тепло в палатці на дорогах. До війни ніколи не можна бути готовим. Разом з цим, порівнянні з 2014 роком, ми вийшли дуже-дуже вперед. І, як я вчора зазначав, що лише остання лінія оборони – це саме місто Харків, це третя лінія оборони. Вона на сьогоднішній день нараховує більше 17 тисяч військовослужбовців, поліції, курсантів там і так далі. Тобто ті люди, які на сьогоднішній день виконують свої функціональні обов'язки, які вже отримали зброю, які готові перші стати на відсіч збройної агресії. По-перше, їх, як так розглядати, їх необхідно було формувати з Слов'янськ.